Він був наймолодшим повстанцем УПА «Курення сіроманців», учасником Норильського повстання, був знайомий із Романом Шухевичем, отримав тавро радянського політв'язня, але не втратив віри в людей. Він був готовий загинути за батьківщину в 14 років, але доля відміряла йому довгих 92. Іван Кужда із Купчинців Козівського району ще встиг розповісти нам про свої бойові звитяги, поділитись частиною своїх спогадів, бо щоб записати їх усі, не вистачило б цілого дня, а то й кількох. Він пішов назавжди, виконавши свою життєву місію, та в наших спогадах він залишиться таким. То я вам скажу, добре, що від мене приїхали, я ще маю перед ким виговорити. Із такими словами зустрів нас Іван Кужда. Казав, батька звали Тимофієм, але у паспорті йому чомусь по батькові записали Томкович. Розповідає, батьків брат був у січових стрільцях, а троюрідний брат самого Івана Томковича Осип Дяків під псевдогорновий був краєвим провідником Галичини, керівником відділу пропаганди ОУН при Романові Шухевичу. Саме Горновий і дав юному повстанцю освіту на рівні гімназії і залучив його до підпільного руху. Іван Кужда згадував, у 1939 році у село Осипівка, звідки він родом, прийшли більшовики. Тоді й активізувався визвольний рух. Його родина переховувала у себе повстанців. Два хлопці сусідських наших, по одній стороні і по другій, закликали мене до Студоли. І кажуть, у вас хтось там ходив по Студолі, ми рано виділи. Я кажу, ні, нема нікого. Та як? Ми виділи, ходили, то все. Його маєш, о, торбину, цукерки, ми тобі будемо цукерки, скажи нам, хто там у нас є. А я кажу, нема нікого, бій, мене нікого нема. Вони ще засміяли. І тоді кажуть, на, цукерки. І щоб ти так говорив кожному, хто б тебе ще не питав, щоб ти так говорив. Іван Кужда вирішив піти у повстанці, коли йому було 14 років. Попри юний вік, хлопець зумів переконати командира, щоб його прийняли. Візьміть мене до себе, бо більшовики застрілять, бо там був такий случай. А він каже, я того сам зробити не можу, треба, щоб сотник дозволив. І ми приходимо до сотника і говорю я йому, а він каже, дитино, та ти ще дитина. То будуть і голод, і так далі, і то все лишиться. Я кажу, якщо хочете, щоб мене більшовики застрілили, то не беріть. І він так стає, йому ще сльоза покотила з очей. І каже до того повстанця, візьми його, але вважайте на нього, бо то ще дитина. Коли розпочалась Друга світова війна, усі патріотичні організації влились під провід ОУН Степана Бандери. Знали, що ворог сильніший, та без вагань йшли у бій. Хлопці наші знали, що німців і большевиків вони не переможуть. Вони дали відповідь таку. Ми йдемо для того, щоб загинути і перед світом показати, що є така нація, яка не хоче коритися ні полякам, ні москалям, ні німцям. Ми погинемо, але світ буде знав, що ми боролися за самоусвідомлення. І на нашій крові збудується українська держава. Іван Кужда разом зі своїм куреним брав участь у боях під Пнятином, Унивом, Стратином, у Стрілинцях. Казав, одного разу п'ятеро їхніх хлопців підбили 6 ворожих танків. Юний повстанець виконував роль зв'язкового. Був посильним від корінного до сотенного. Подавав патрони у боях. Був у нас такий закон, що стріляють хлопці і брак патронів. То перевертається кашкіт догори дном, то знак, що там бракує патронів. Туди мене посилали з ящиками, щоб я ті патрони заніс. Я несу ті патрони і біжу. Надійшов куриний і до мене зразу. А ну, ляш, ти кому геройство показуєш? Пуском. Та я кажу, та там треба, то він каже, як ти принеш, на 5 хвилин пізніше нічого ще не стане. А ти загинеш, і вони загинуть, бо не будуть мали боїв. Іван Томкович згадував, найстрашнішим злочином серед повстанців вважалася зрада. Він і сам став жертвою зради, коли про його підпільну діяльність дізналась радянська влада. І Івана Кужду засудили до 15 років горлагу, з яких відбув 5. І навіть там знайшов однодумців,
познайомився з рідним братом своєї майбутньої дружини, яка, до слова, теж була зв'язковою УПА. Разом з іншими ув'язненими організували у Норильську повстання і таки домоглися поліпшення умов утримання. Добилися того, що зняли решетку. Ми вже могли собі йти до уборної свобідно вночі, що там не таке. Зняли номера. Так? Тепер і почали нам виплачувати процент. Значить, 75% йшло на державу, а тих 25, що лишалося, то так і харчі, і одяг, ну і там все, що таке було можливе. Минуло багато років, та навіть у свої 92 Іван Кужда слово в слово пам'ятав марш сіроманців. Там борами мандрують сіроманці. На плечах хрест, граната у руках. Батьківщини цивільної повстанці виконують провідника наказ. Доволі шлях Бандера нам покаже. З його наказу йдемо на пробій. Розіб'ємо, розгромимо кодло враже, запалимо визвольний буровій. Гей, рідний брате, заходу і сходу, до нас сіднаєш ударний мноліт. Ми в Україні виборемо свободу, поволимо ми за гранський світ. Тобі на славу, Україно мати. Ми знищимо ката, волю принесем і загромлять повстанські громади на добрий день з твоїм воскресним днем. А ще у його пам'ять назавжди врізалась зустріч із головнокомандувачем Української повстанської армії Романом Шухевичем, який особисто вітав вояків після переможних боїв. Він був разом з Горновим. І Горновий пішов до мене і зачали ми говорити. Підходить Шухевич, і Горновий представляє мене, каже, то мій родич, 16 років, хлопець пішов в Українську повстанську армію. А він каже, якщо такі, як ти, взяли зброю до рук, то Україна буде самостійною. На запитання, якою людиною був Роман Шухевич, Іван Кужда розповів випадок, коли командира хотіли приймати з усіма почестями. Каже, друже командир, ви пообідаєте з нами? Так, пообідаю. А що маєте? Та ми вам щось трошки підготували. То, що ви підготували, занесіть пораненим, а мені дайте з того котла, що мої повстанці їдять. Я такий, як вони. Розумієте? І тоді пішов такий поголос там між повстанцями. З таким командиром приємно воювати і не страшно вмирати. До останніх днів Іван Кужда жив долею України і переймався, чи зможемо ми, молоді, любити і захищати свою країну так, як це робив він і його славні сіроманці.